Нашу розмову з вами хочу почати з боїв за Авдіївку, де на підсилення українських військ прийшла у тому числі і третя штурмова бригада. На вашу думку, на ваш досвід, наскільки ці бої відрізнялися від тих, де ворог теж кидав велику кількість своїх сил для захоплення населеного пункту? Бо ж, наприклад, схожу тактику вони використовували і в Сєвєродонецьку у 2022 році, і в Бахмуті 2023-го. Знаєте, виходячи із свого власного досвіду, я можу сказати, що таких боїв точно я ще не бачив, і наш підрозділ не бачив. Якщо ще на початку, в перші дні, можна було там якось це порівнювати з тим, що відбувалося в Бахмуті, то надалі це абсолютно інша історія. Це набагато пекельніші бої, це набагато складніша ситуація. Набагато переважаючи, да, нам колись здавалося, що в Бахмуті перевага ворога була величезною по кількості особового складу техніки там і робочої авіації. Так от в Авдіївці всього цього було ще в рази більше. Треба просто враховувати, що тільки наступаючих, да, для наступу росіяни підготували цілих 7 бригад повних укомплектованих для того, щоб їх застосувати саме на напрямку прориву тієї ділянки, яку вони собі запланували через місто до індустріального проспекту і далі охоплення в оточення тих угрупувань, які там були, такий в них був план. І для цього вони застосували 7 бригад, це не враховуючи ще окремих груп ГРУ, сил спеціальних операцій, і безумовно величезну роль у всьому цьому зіграла ще і кількість авіаційних бомб, які падали на наші підрозділи. Вони знищували абсолютно будь-які командні пункти, знищували позиції, знищували взагалі все, що було. В середньому за добу на нас падало 60-80 кабів, але були і дні, коли за добу було і більше 100 кабів, які прилетали. Ну, ті, хто хоч раз бачив та розуміють, отак як приклад, просто скажу, що у нас бійці після кабів прильот 120-го міномета просто вже не чують. От, це для розуміння. Це авіабомба, яка просто перетворює в пил цілі будівлі, і від яких не рятують навіть підвальні приміщення. Тому, звісно, що все це суттєво вплинуло на хід подій, і це було все неспіврозмірно з тими силами, які були, особливо враховуючи, що коли в бій вступила третя штурмова бригада, а нас зняли з відновлення, тобто ми були на етапі відновлення, знаходились після боїв в Бахмуті. Цей процес не був завершений, ми не змогли до кінця доукомплектуватись та відновитися, але тим не менше був наказ, треба було виконувати задачу в Авдіївці, і, власне, це ми і зробили. Коли ми вже влетіли в це пекло авдіївське, да, то бої вже точились в самому місці, вже були міські бої в центрі біля залізничної дороги. Відповідно, було, в принципі, зрозуміло, що стримувати, а тим більше відкинути таку кількість ворога нам навряд чи вдасться. І далі розпочалась робота нашої бригади над тим, щоб знищити максимальну кількість особового складу і техніки ворожих, тому що цих сил, насправді, я вважаю, вистачило б для того, щоб не тільки взяти Авдіївку, а й ще деякі населені пункти. Тому що сил було надзвичайно багато і неспіврозмірно по відношенню до тих сил, які були у нас. Тому наступні декілька днів силами 3-ї штурмової, а також іншими підрозділами здійснювались рейдові дії по місту, здійснювались нальоти, контратакуючі дії для того, щоб знищити якомога більше сил ворога. Найбільших втрат від наших дій отримали 74-та, 55-та і 114-ї бригади. Ці бригади довелось їм змінювати, відтягувати і замінювати на інші бригади, тому що вони вже не могли виконувати наступальні дії. Але тим не менше, теж абсолютно логічним і очевидним рішенням було рішення про перегрупування наших сил і відведення на визначення рубежі.
Ви розповідали про велику кількість кабів, десятки, а то й сотня за добу. І от упродовж останнього часу росіяни все частіше застосовують каби. Так, таку тактику вони, в принципі, використовували ще з 22-го року, наприклад, у Маріуполі. Але останнім часом саме керованими авіабомбами вони гатять і в позиції Сил оборони, і в цивільну інфраструктуру. Херсонщина, Запоріжжя, Донеччина, Харківщина, Луганщина. На вашу думку, з чим пов'язана така активізація кабів? Вона пов'язана в першу чергу з безкарністю. Ну, тобто ми не можемо суттєво повпливати на дію ворога в цьому сегменті. І безумовно, що це і дає йому змогу так широко, так масово, масштабно застосовувати це озброєння. Безумовно, маючи сучасні системи протиповітряної оборони, а також літаки, які б могли з цим боротись, цих кабів би не було. Ну, я можу навіть так сказати, що от за останні пару днів суттєво зменшилась кількість кабів, що безпосередньо пов'язано з тим, що були збиті російські літаки. Це пов'язано теж з тим, що була вирівнена лінія оборони, тому нашим протиповітряним системам легше по них працювати. Але от одразу результат. Збитий літак і в рази спадає кількість кабів по наших позиціях. Якби в нас була можливість з ними ефективно боротися, безумовно, цих кабів би не було. Я хочу ще повернутися до теми втрат ворога, які ви нам розповіли, і цю кількість, яку росіяни втратили, і особового складу, і техніки, можемо назвати ледь чи не рекордною. На вашу думку, чи матиме це якийсь вплив на армію ворога глобально? Бо ж не вперше вже вони намагаються якийсь населений пункт захопити будь-якою ціною. Тобто, ну, буквально будь-якою, і неважливо, скільки техніки і скільки особового складу туди доводиться перекидати. Глобально не вплине. Ну, я кажу, як є, і це моя особиста думка. Так, ми наносимо максимальне ураження ворогу, і це на сьогоднішній день один з єдиних, взагалі, варіантів, як його стримувати. Але якщо ми говоримо про глобальне, якщо ми говоримо про стратегічний рівень, то ворог собі може дозволити такі втрати. В нього є чим їх поповнювати, в нього є чим міняти ці знищені повністю підрозділи. Це не привід для якоїсь там паніки, це просто умови, які треба прийняти, розуміти. І ось те, що нам вдалося в Авдіївці нанести таких втрат, це дало змогу нам там перегрупуватись, вирівняти лінію, зробити нормальні рубежі для оборони, для того, щоб на них перегрупуватись. Це дало змогу сповільнити ворога, збити його наступальний потенціал. Але в загальному, в стратегічному рівні, безумовно, це не зупинить ворога. В нього ще достатньо сил для того, щоб тиснути і на Авдіївському напрямку, і на Запорізькому напрямку, і в районі Куп'янська. Так що це, безумовно, там десь тіше, да, щось так багато росіян загинуло і зараз валяється там по всій Авдіївці. Але радіти поки що тут нема чому. Попереду ще дуже багато роботи і ще дуже багато росіян нам доведеться вбити. Наскільки важкою на Авдіївському напрямку, на вашу думку, ситуація буде зараз? Бо лінія фронту, ну, судячи з карт у відкритому доступі, вона трохи вирівнялася, але окупанти все одно продовжують перти вперед. Лінія стала, скажу так, вона стала трохи зручнішою нам для оборони, проте ворог не полишає зараз і на дану хвилину не полишає своїх спроб просуватись вперед. Особливо його там цікавить населений пункт Ласточки, на який він зараз намагається пхнути і піхоту, і техніку, і скидає туди, знову ж таки, намагається працювати артилерію. В нього ще є сили, він намагається це робити. Єдине, що зараз нашим силам оборони в рази легше тримати цю оборону в зв'язку з тим, що ми перейшли на більш вигідне тактичне положення. Я от хочу з вами ще поговорити про технології, власне, на Авдіївському напрямку. Велика кількість FPV-дронів була саме на Авдіївському, як з боку українських військових, наших сил оборони, так і з боку ворога.
На вашу думку, на ось ці бої в такій місцевості, так, і те, що окупанти запозичили тактику українських сил оборони, я маю на увазі саме от використання дронів камікадзе, як це повпливало на ці бої і наскільки такі безпілотники є зараз важливими для наших сил оборони? Ну, я в першу чергу хочу сказати, що не дивлячись на всі ці там технологічні прориви, можливості, сучасні види озброєння, дрони і подібні речі, до яких там, в принципі, в яких і третя штурмова досить непогано розвинулася, і ворог в цьому плані непогано розвинувся. Але Авдіївка – це була мова про особистий героїзм піхоти, виключно. Майже вся броньована техніка, яка була знищена в місті, вона була знищена в близьких контактах 10-15 метрів піхотинцями. Майже вся піхота, яка була знищена в ближніх боях по 5-3 метри. Коли от зароби були взагалі в одній будівлі з ворогом. Тому, не дивлячись якби на всі ці можливості сучасні, але тим не менше вийшло так, що зарішала саме піхота, її характер, її воля, от її індивідуальний героїзм кожного, хто виконував бойову задачу в Авдіївці. Якщо говорити про застосування, то воно так, застосовувалось масово з нашої сторони і зі сторони ворога, але як приклад можу навести, що от що стосується FPV, да, то приблизно 40 військовослужбовців Російської Федерації одночасно наступає на нашу позицію, і в ці 40 людей влітають FPV. Вони вибивають по одному, по два, там інколи по три бійця, а всі інші продовжують рух. Вони навіть не зупиняються. І тому ми навіть не встигали перезаряджати, підіймати FPV для того, щоб їх уражати, для того, щоб їх зупинити. І тому лише в комплексі там з ртою, з касетним боєприпасом, з FPV, зі скидами, ось лише в такому загальному складному комплексі нанесення вогневого ураження вдавалося зупиняти взагалі всі ці хвилі, які були просто в божевільній кількості, і в плані того, що в кількості за добу, і в кількості по особовому складу, який намагався штурмувати наші позиції. Я маю завершальну тему нашої з вами розмови, і стосується вона вже не фронту, а мобілізації того законопроєкту, який мають ухвалити наші народні обранці найближчим часом. Це вже друге читання. І от, на вашу думку, зважаючи на ваш досвід, які важливі і головні аспекти варто врахувати нардепам під час от ухвалення цього закону? Ну, по-перше, я сподіваюся, що обставини і події, які відбулись в Авдіївці, дадуть всім відповідь нарешті на одне просте питання, що мобілізація – це не просто розмова, це не просто якась там щось, що буде нам допомагати. Це є необхідність, життєва необхідність для нас на сьогоднішній день, для того, щоб ми взагалі могли триматися, оборонятись і контратакувати ворога. Мобілізація – це не щось окреме від того життя, яке в нас є. Мобілізація – це є невід'ємною частиною українського життя на сьогоднішній день. Вона має бути постійною, військо має постійно поповнюватись, тому що ворог застосовує абсолютно божевільні сили. І навіть враховуючи всі там маневри, сучасні технології і подібне, без живої людини, без українця на полі бою нам цю війну не виграти. Тому, що стосується моментів по мобілізації, то я вважаю, що, ну, по-перше, дуже важливо зменшити вік, дуже важливо вирішити питання з тим, щоб, наприклад, ті, хто мають через судимість, да, обмеження, ось ці всі речі треба поприбирати. Я вважаю, що на облік мають в обов'язковому порядку стати абсолютно всі чоловіки, щоб країна взагалі могла потім для себе вже обирати, не ловити, а обирати, хто з цих чоловіків насправді на сьогоднішній день дійсно потрібен, а хто має там працювати на своїх цивільних професіях. Найважливіше, що це треба зрозуміти, це те, що мобілізація – це не щось окреме від нашого життя. Це наша сьогоднішня реальність, вона торкнеться і буде стосуватись абсолютно всіх, і без неї сьогодні не вийде. Це комплекс великих заходів, який має починатись насправді не з призову, не з
обліку, а він має починати з підготовки цивільного населення до сучасних реалій, в яких ми живемо, до війни з Російською Федерацією. Ось з цього має починатись мобілізація, з того, що кожен українець буде вміти і знати, що робити під час тих подій, які на нас можуть чекати кожного дня. Ну і не можу на завершення нашої з вами розмови не запитати про те, як відбувається набір у 3-ю штурмову бригаду. Можливо, ви поділитеся з нами деталями, точніше, нагадаєте нам їх, так? Бо вже не вперше говоримо про цей процес і про те, як вашій бригаді вдалося його налагодити. Знову ж таки, це комплекс заходів. Це помилково, що хтось думає, що це відбувається виключно за рахунок там рекрутингового центру або бордів в місті. Це великий комплекс роботи, який в себе включає в першу чергу відношення всередині бригади до особового складу офіцерів, сержантів та офіцерів. Це підготовка особового складу, що є обов'язковим взагалі моментом для роботи в бригаді, для того, щоб в неї потрапити, для того, щоб в ній виконувати бойові задачі. І саме розуміння за рахунок того, що ми даємо людям відповіді на всі питання, за рахунок того, що ми навчаємо їх і готуємо до того, що на них чекає, за рахунок того, що ми розгорнули свою власну рекрутингову компанію, плюс ми набираємо з центрів комплектації, і, до речі, ми набираємо також і серед мобілізованих, тому що це абсолютно неправда, що серед мобілізованих людей немає нормальних кадрів. Дуже багато дуже досвідчених, хороших, професійних кадрів є серед саме мобілізованого ресурсу, і вони в тому числі виконують задачі в лавах 3-ї штурмової бригади. Тому саме ось цей комплекс, за рахунок того, що ми працюємо над рекрутингом, ми працюємо над підготовкою, і ми працюємо над тим, щоб всередині підрозділу була справедливість і працював авторитет, за рахунок цього в нас люди йдуть до нас, проходять в нас службу, переводяться з інших бригад, йдуть з цивільного життя до нас. Тобто цей процес відбувається постійно. Дякую вам за цю розмову і дякую вам за те, що ви робите для нашої країни. Максим Жорін, заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади, був з нами на прямому зв'язку.